У Рівному попрощалися з 26-річним лейтенантом Владиславом Ніколаєвим, який загинув 10 листопада від поранень, отриманих в автомобілі, який наїхав на протитанкову міну. Це сталося поблизу села Новопетрівка Миколаївської області. Попрощатися з побратимом прийшли бойові товариші. Владислав був достойним воїном, достойним хлопцем, достойним товаришем. Завжди можна було на нього покластися. Якщо треба було поговорити, він з ним можна було поговорити, і він знайде правильні слова. Владислав Ніколаєв за фахом був юристом, займався також підприємництвом, виготовляв столярні вироби, шив спецодяг. На фронт пішов одразу ж після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Після перемоги планував одружитися. Владислава Ніколаєва поховали на алеї героїв кладовища Нове. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.